Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-студіо. В ефірі підсумкова програма «Сім днів». У студії працює Світлана Комлєва. Про найцікавіші та найактуальніші події за тиждень дивіться у сьогоднішньому випуску. Покращити якість послуг онлайн-сервісів від пенсійного. Посівна стартувала, весняно-польові роботи. Швидко та якісно медична допомога потерпілим. Палац телеки. Історія одного замку. А також про те, які об'єкти реконструюють на Хущині, про співпрацю Ужгородського вишу з іншими закладами та про старт сезону цвітіння сакур на Закарпатті. Спікер передвиборного штабу кандидата в президенти Володимира Зеленського Дмитро Разумков заявляє, що провести демократичний виборчий процес на непідконтрольних Києву територіях Донбасу в даний момент неможливо. Про це він сказав, виступаючи на третьому форумі українських лібералів «Люди важливі» у суботу в Києві. Що стосується війни на Сході і мінських угод, дійсно, Мінськ не ідеальний, з ним багато питань, і протягом багатьох місяців це питання буксує. Але, на жаль, ніхто не може запропонувати іншої альтернативи. До мінського процесу прив'язані всі ті санкції, які на сьогодні діють відносно Російської Федерації. Міняти весь цей процес буде дуже важко, сказав він. Разумков зазначив, що попри його недосконалість, мінський процес цілком прийнятний. За його словами, єдиним шляхом вирішення конфлікту на Донбасі є спільні дії України та міжнародних партнерів, в першу чергу дипломатичним шляхом. Разумков також заявив, що повернення окупованих територій Донбасу і Криму має відбуватися виключно на умовах України. Що стосується європейської та євроатлантичної інтеграції України, то, за словами представника штабу Зеленського, цивілізаційний вибір країни був зроблений давно. Разом з тим, Разумков закликав політиків не спекулювати на цьому питанні. Разумков також заявив про необхідність проведення аудиту Національного банку України, на основі якого можуть бути прийняті кадрові рішення. Він нагадав, що кандидатуру на пост голови НБУ подає президент. Що стосується земельної реформи і запуску ринку сільгосп землі, то, за словами спікера штабу Зеленського, це парадокс, що люди не можуть розпоряджатися своїм майном. Тому відкривати цей ринок однозначно потрібно, але після підготовки відповідного законодавства. Президент запустив антикорупційний суд – унікальний орган судової влади, аналогів якому немає в усьому світі. Петро Порошенко призначив суддів, які проходили ретельний відбір українськими та іноземними експертами. 38 служителів Феміди вже склали присягу. Сам суд запрацює дещо пізніше. Наразі для нього готують приміщення та оснащення. Проте віднині можна сказати, що створення системи антикорупційних органів завершено. Вищий антикорупційний суд є повністю незалежним від держави і братиме на розгляд справи корупціонерів найвищого рівня. Минулого року, ухвалюючи профільний закон про Вищий антикорупційний суд, ми твердо вірили, що цей суд не тільки посилить судову систему, суд стане справжньою опорою для нашої держави в надзвичайно важливій і чутливій сфері, сфері боротьби з корупцією. І через зміни профільного законодавства в Україні працюють європейські стандарти судочинства. Ми вдосконалюємо кримінальний процес, використовуючи найкращі світові практики, насамперед практику Європейського суду з прав людини. Спонтанні дебати. Президент поспілкувався з Володимиром Зеленським у студії телеканалу «1+1», що належить олігарху Ігорю Коломойському. Щоправда, Зеленський не прийшов і навіть відмовився виходити на відеозв'язок. Проте вдалося поговорити з ним телефоном. Опонент Петра Порошенко не впорався з емоціями і кинув слухавку. Зв'язок відновлено. Володимир Олександрович, я не цікавлюся вашими пересуваннями. Це ваша приватна або державна справа. Я сьогодні запросив вас на дебати. Якщо ви зараз знаходитесь за межами Києва, я це з розумінням сприймаю і наголошую на тому, що сьогодні вашій команді була поставлена позиція, що в останню неділю, коли ще можна проводити дебати, вас на стадіон, який ви визначили, 14 числа о 14 годині запросили на дебати. Зустріч у вас, наскільки я розумію, завтра у вас буде час, повернутися до Києва. Вас чекають мільйони. Ну, слухайте, у вас погано. У вас погано. Ні, я не закінчив. Тому майте терпець послухати мене. Вас не буде ставити позицію. Майте терпець послухати мене. А зараз закінчив я. 19 числа
на НСК «Олімпійський». Крапка. Вас? До побачення. Крапка та крапка. Дорогі стадіон друзі. Так стадіон, крапка та крапка. За тиждень до виборів президент знову у Європі. Цього разу на двосторонній зустрічі главу держави запросили лідери Німеччини та Франції. Обговорювали перспективи України після виборів. Петро Порошенко вчергове заявив, Київ має зберегти підтримку світу і впевнено рухатися у бік членства в ЄС та НАТО. Зранку Берлін, ввечері Париж. В українського президента, як завжди, насичений графік. За один день низка важливих міжнародних зустрічей, уся увага європейської преси, а разом з тим і лідерів країн Європи, сьогодні зосереджена на Україні. Німецька канцлер особисто запросила президента, аби обговорити з ним ризики майбутніх виборів. Я вирішила запросити пана президента. Я з ним постійно спілкуюся, ми бачилися недавно на Мюнхенській конференції безпеки, ми постійно зустрічаємося, у нас постійний обмін і постійні зустрічі. І також в часи, коли ми маємо вибори, я також вирішила його запросити, оскільки для мене важливий з ним діалог. Ангела Меркель вперше за історію свого керівництва Німеччиною зустрічається з одним з кандидатів на пост президента до другого туру. Про важливість розмови, яка відбулася поза об'єктивами телекамер, свідчить і те, що канцлер не скасувала зустріч навіть через смерть свого батька. Петро Порошенко, виступаючи перед журналістами, заявив, говорили про те, як зберегти підтримку світу у боротьбі із російською агресією та про реальність перспектив членства України в ЄС та НАТО. Наступна точка – Париж. Українські і французькі президенти зустрічаються як справжні добрі друзі. Проте розмова у них фахова і важлива. 5 хвилин зйомки для протоколу і розпочинається знов прихована від цікавих очей важка дипломатична робота. Говорять про звільнення українських заручників Кремля, план зупинки російської агресії, як військової, так і економічної, в тому числі, і зупинку проєкту «Північний потік-2», що має на меті послабити позицію України в енергосистемі Європи. Петро Порошенко не приховує, європейські політики побоюються результату українських виборів. Певне занепокоєння у випадку зміни курсу. Це присутні не лише на рівні лідерів. Якщо Україна сама зупиниться і буде ставити питання розвитку нашої європейської, євроатлантичної інтеграції, залежно від того, що скаже Кремль, або якимось чином ми затягнемо через проведення будь-яких підстав, в тому числі і референдуму, я вважаю, що це шлях маніців. Гарант залишає Париж із чітким баченням подальшої роботи в разі свого переобрання. Найперша ціль – вже весною зібратися в нормандському форматі і максимально надавити на Росію. В ідеальному сценарії, деталі якого не розкриваються, остаточне звільнення окупованих територій має відбутися вже за рік. А останнім політичним кроком до об'єднання України стануть місцеві вибори. Українці задекларували майже вдвічі більше доходів, ніж торік. За результатами першого кварталу поточного року українці задекларували 24 мільярди гривень доходів. Це на 97% більше, ніж на 1 квітня 2018-го. Про це повідомляє Державна фіскальна служба. Сума ПДФО до сплати цьогоріч 577 мільйонів гривень, або 178% до результатів 3 місяців минулого року. Військового збору до сплати 85 мільйонів гривень, що на 70% більше, ніж у попередньому році. Кількість поданих декларацій на початок квітня 2019-го сягнула більше 200 тисяч. Це на 54% перевищує відповідний показник минулого року. Найбільше задекларовано оподаткованих доходів у вигляді успадкованого чи отриманого у дарунок майна. Доходи у сумі понад 1 мільйон гривень задекларували 2067 громадян. Значні суми доходів задекларували також жителі Дніпропетровської, Харківської, Київської та Львівської областей. При цьому найвищі темпи приросту задекларованих сум в порівнянні з першим кварталом минулого року на Закарпатті – 327%, Донеччині – 274%, в Одеській області – 240% та Полтавській області – 210%. Податкова нагадує, останній день подання декларацій про майновий стан та доходи – 2 травня. Цього тижня у Львові відбувся перший захід з низки запланованих зустрічей в рамках всеукраїнського прес-туру впровадження нових сервісів веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, на якому були присутні начальники головних управлінь багатьох районів України, про які нові послуги розповідали спікери заходу, розкажуть мої колеги. У Львові стартував всеукраїнський прес-тур впровадження нових сервісів веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Спікери ознайомили присутніх з онлайн-сервісами, які мають на меті спростити взаємодію громадян з органами фонду. Згідно до статистичних даних, станом на 1 квітня 2019 року Пенсійний фонд здійснює пенсійне забезпечення для 11 мільйонів 400 тисяч громадян України.
Із 11,4 мільйонів 2,5 мільйонів – це працюючі пенсіонери. Це ті люди, які отримують одночасно і пенсійні виплати, і свою заробітну плату. Найбільше одержувачів пенсії у нас – це пенсіонери за віком. 8,6 мільйона, 1,4 мільйона – це особи з інвалідністю, по 600 тисяч – це одержувачі пенсії по втраті годувальника та за вислугу років, і залишилася невеличка кількість людей, які отримують до цього часу соціальні пенсії. Щодо Закарпаття, то тут понад 274 тисячі пенсіонерів. Військових майже 10,6 тисяч в цій кількості. Ну, застрахованих осіб у нас 193 тисячі станом на 1 березня. Ну, це працюючих як застрахованих. А всього в області понад 260 тисяч застрахованих осіб. Це тут всі наші і декретні, ті, хто знаходиться на лікарняному по вагітності, було всі безробітні, військові, солдати, це всі застраховані особи області. Заступник голови правління Пенсійного фонду України під час вступного слова також навела дані про розміри пенсійних виплат. Мінімальна пенсійна виплата на сьогодні становить 1497 гривень. Відповідно, максимальна виплата, яка встановлюється тепер, 14 970 гривень. Середній розмір пенсійної виплати на 1 квітня – 2899 гривень. Ще у 2016 році затвердили стратегію модернізації та розвитку пенсійного фонду до 2020 року. Її метою стало спрощення та покращення роботи фонду. І саме тоді почали працювати над тим, щоб спростити взаємодію громадян з органами фонду за рахунок онлайн-сервісів. Пенсійний фонд України і дуже активно працює на тому, щоб самому надавати послуги дистанційно в новому форматі. Ну, єдиний інструмент, який для цього призначений, відповідно, це портал електронних послуг, який якраз і призначений для того, щоб можна було надати послугу, не звертаючи до нас, а одержати її дистанційно. Зареєструватись на порталі можна двома способами – за допомогою логіна та паролю або за допомогою електронного цифрового підпису. В разі, якщо реєстрацію використовуючи логін-пароль, в першу чергу треба звернутися до органів Пенсійного фонду України для того, щоб подати відповідну заяву, документи і одержати саме той логін-пароль, який буде наданий. В разі, якщо ми використовуємо електронний цифровий підпис, то в даному випадку фактично реєстрація не потрібна. Зареєструватись на порталі можна двома способами – за допомогою логіна та паролю або за допомогою електронного цифрового підпису. В разі, якщо для реєстрації використовується логін-пароль, в першу чергу треба звернутися до органів Пенсійного фонду України для того, щоб подати відповідну заяву, документи і одержати саме той логін-пароль, який буде наданий. В разі, якщо ми використовуємо електронний цифровий підпис, то в даному випадку фактично реєстрація не потрібна. Тобто реєстрація користувача за допомогою електронного цифрового підпису здійснюється автоматично. Після реєстрації у власному кабінеті користувач може отримати наступну інформацію. Те, що стосується пенсіонерів, то знову-таки в робочій частині відображається загальна інформація про пенсію, про пенсіонера, стаж від пенсії і розмір, і основні параметри. Крім того, знову-таки для пенсіонерів відображається повністю розрахунок, який дозволяє побачити основні складові і одержати запитання, чому саме така пенсія, а не інша. Застраховані особи також можуть отримати корисну інформацію у власному кабінеті. Відповідно, для застрахованої особи, ми з вами всі є застраховані особи, для нас основним є режим одержання інформації з реєстру застрахованих осіб, який дозволяє одержати інформацію про страховий стаж і заробітну плату на даний момент часу, які накопичені, зберігаються. Крім того, можна одержати виписку з реєстру застрахованих осіб, перевірити дані, які внесені до реєстру застрахованих осіб. Це адресні дані, дані паспорту, дані страхового свідоцтва і про наявний страховий стаж на даний момент часу. Ті пенсіонери, які не можуть самостійно користуватись онлайн-ресурсом, можуть надати доручення своїм родичам, щоб ті отримали ключ до кабінету користувача з особистими даними. Зрозуміло, що якщо родич якогось пенсіонера прийде без належних на те повноважень, тобто без доручення, або якщо він не є законним представником і захоче отримати доступ до персональних даних, то відповідно, керуючись законом про захист персональних даних,
ми не зможемо абсолютно нічим цим людям допомогти. У цій системі користувач може побачити інформацію про свій стаж, проте поки що доступні дані лише з 2000 року. В даних системи персоніфікованого обліку міститься інформація, починаючи з 98-го року, коли ми розпочали експеримент по накопичуванню таких даних. Відповідно до законодавства, офіційною є дані про заробітну плату, починаючи з липня 2000 року. В кінці 2018 року вийшла постанова Кабінету міністрів номер 199 щодо запровадження електронного реєстру листків непрацездатності. Всі ці звернення фіксуються, і кожна людина може побачити всі ці звернення, які в неї були, також стан їх опрацювання, які вони є. Детальніше під час прес-конференції розповіли про послугу безкоштовного СМС-інформування щодо призначення чи перерахунку пенсії, сплати страхових внесків роботодавцям та розміру свого страхового стажу. Пані Наталія Кішо розповіла, як ефективно працює ця функція у Закарпатській області. На сьогодні вже понад 26 тисяч користувачів. На Закарпатті у нас дуже популярна розширена мережа із СМС-інформування. Майже 50 тисяч СМС-повідомлень ми надіслали протягом 2014 року. Тобто у нас ця система вже працювала давним-давно, а з 18-го вже на рівні Пенсійного фонду України розпочатується масштабне СМС-інформування. Закарпаття – гірський регіон, тому тут функція онлайн-сервісу потребує удосконалень. Тому у Пенсійному фонді намагаються йти на поступки користувачам. Часто закарпатці звертаються із проханням надати доступ до власного кабінету довіреним особам. Так, були, але вони особисто зверталися в органи Пенсійного фонду і ці дані ми надавали. Наразі у нас так само створені дуже багато віддалень, протягом понад 23 віддалених робочих місць. Якщо людина не має можливості, ми виходимо на місце до інвалідів першої групи, там де ну, дійсно необхідно здійснити виїзд, дійти до кожного. Ми надаємо ці послуги і приймаємо заяви, якщо по необхідності навіть там, де людина проживає. Закарпаття – це специфічний регіон дійсно, тому що близький за кордону, з урахуванням того, що багато людей виїжджають на роботу за межі України. Але тут ми повинні розуміти і знати, що такі люди, якщо вони працюють за кордоном офіційно, то вони можуть скористатися правом пенсійного забезпечення з урахуванням низки міждержавних угод, які сьогодні діють і укладені. Під час прес-конференції спікери фонду відзначили, що поліпшення якості обслуговування громадян – одне з ключових завдань органів Пенсійного фонду України, для виконання якого створюються електронні сервіси. Як ви побачили, то Пенсійний фонд прагне до змін. Ми хочемо, щоб обслуговування в наших управліннях було якомога зручніше, комфортніше, доступніше. Захід провели за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Трансформація фінансового сектору в Україні». Нерівність у доходах – давня суспільна проблема. Різниця між доходами багатих та бідних дедалі зростає. Понад 80% багатств світу володіє 1% людей, хоча статистика в Україні говорить про зворотні, та фахівці переконані – статки українців дуже розшаровані. У питаннях нерівності в Україні та світі спробувала розібратися Ірина Ковальчук. Що з цього вийшло – дивіться у сюжеті. Прірва між доходами багатих та бідних в Україні зменшується, принаймні так стверджує міжнародна статистика. За даними ООН, що базується на звітах національних статистичних агентств, в Україні індекс Джині, показник названо за ім'ям винахідника, італійського економіста і статистика минулого століття Корадо Джині, минулого року становив 24%, тобто був чи не найнижчим у Європі. Проте в українців таке у голові не вкладається. Взагалі то фінансова нерівність у цілому світі є, але така велика різниця, як у нас, такого, напевно, ніде. Є дуже бідні, є дуже багаті. І не завжди чесно зароблені ті дуже багаті гроші. Ми бідних більше. Якось треба питати, якось треба і платити услуги. А услуги, звісно, йдемо по шочок платити, але на життя не вкладаємо. Робимо, слава Богу, виживаємо. Як можемо, так виживаємо, слава Богу. Робимо, щоб роботи було, щоб працювати. Файна зарплата. Файна зарплата, щоб чоловік мог собі дозволити і щось купити, і їсти, і жити, і здоров'я мати. Є така нерівність, тому що якби тому буде суспільство більш розвинуте і буде знати більше, що робити, і буде мати більше можливостей. Влада має вирішити, майбутня влада, що з цим робити. Їм зверху, як то кажуть, краще від ніж, напевно, припинити цю корупцію, яка у нас є в Україні. І, напевно, щоб ті всі гроші, які таким незаконним чином були виявлені, пішли на правильні потреби. Тоді
будуть робочі місця, буде фінансування потрібне. Експерти також переконані, статистика прибріхує, адже реально українське суспільство дуже розшароване. Так, згідно з даними директора Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України імені Птухи Елли Лібанової, доходи 10% найбагатших і 10% найбідніших українців з врахуванням тіньових доходів відрізняються у 40 разів. Така диференціація буде продовжуватися, доки держава не повернеться обличчям до малих підприємств і взагалі підприємницької діяльності, не задумується над тим, що потрібно створювати середній клас. Це люди, які у всіх країнах забезпечують максимум надходжень податкових у державу і забезпечують те, що не відбувається зрощення держави із великим капіталом. Уряд України обіцяє найближчі 3 роки стримувати поглиблення прірви між доходами заможних і бідних, не допускаючи нерівності розподілу в країні більше ніж у 35%. Таку стратегічну ціль намічено реалізувати до 2020 року. Причина такої ситуації в країні лежить на початку створення незалежної України. Далі пряма мова. Економісти називають одну з причин – це непрозору приватизацію державного майна, яка відбулася у кінці 90-х років. Всі громадяни отримали так звані сертифікати, які не знали, куди діти, а люди, які на той час мали нелегальну готівку, з успіхом їх поскуповували, маючи таким чином об'єкти економіки, які отримали практично зада. Ну, можна сказати, що з одного боку тут поганого як такого і немає нічого, але почалася купівля, перепродаж цих об'єктів і досить знов-таки по непрозорих схемах. В результаті люди, які змогли викрутитися в той час, отримали великі кошти і на сьогоднішній день володіють значною часткою бувшого державного майна. Щодо світових масштабів, то статистика свідчить, фінансово-майнова нерівність у світі зростає. 82% багатств світу володіє 1% людей. Для порівняння, згідно із даними мультимедійної платформи «Укрінформ», найменша відмінність у доходах помітна у скандинавських країнах, де коефіцієнт Джині становить близько 27%, наприклад, у Швеції. Країни із найбільшою нерівністю – це Південно-Африканська Республіка та Республіка Сейшельські острови. Цей показник становить приблизно 63%. Серед 28 країн-членів ЄС найнижче значення цього показника у Словенії – 25%, найвище у Латвії – 35,5%. Кабінет міністрів України вніс зміни до низки постанов, пов'язаних з порядком видачі посвідчень водія, підготовки водіїв, а також акредитацію автошкіл. Запроваджено відеофіксацію складання іспитів, зізнань, правил дорожнього руху і навичок керування транспортними засобами. Задля цього в кожному екзаменаційному авто буде встановлено спеціальне обладнання, йдеться у повідомленні. Відтепер неможливо буде скласти теоретичний іспит в одному територіальному сервісному центрі МВС, а практичний – в іншому. До 2 років скорочено термін чинності отриманого в автошколі свідоцтва про закінчення навчального закладу з підготовки водіїв транспортних засобів. Також отримати або обміняти посвідчення водія буде неможливо без відмітки про місце реєстрації в документі, що посвідчує особу. Ознайомитися з повним списком нововведень можна на сайті головного сервісного центру МВС. Штраф за непристебнуті ремені безпеки збільшать вдесятеро – з 51 до 510 гривень. Відповідний законопроект ухвалив профільний комітет Верховної Ради. Нагадаємо, законопроект був зареєстрований у парламенті 6 березня цього року. Запропоновані зміни націлені на зменшення смертності та травматизму на дорогах України. Наразі рівень користування ременями в Україні складає 23%. При цьому ремені безпеки могли б урятувати 50% учасників смертельних ДТП та захистити потерпілих від тяжких травм, відзначає ВООЗ. Аналогічний ефект дають і мотошоломи. Їх використання знижує ризик загибелі до 40%, а важких травм – приблизно на 70%. А от на Ужгородщині цього тижня проводили навчання медики швидкої та рятувальники. Тут змоделювали ситуацію аварії трактора зі шкільним автобусом. Як відпрацювали усі служби, бачили мої колеги. Умовна ДТП «Шкільний автобус» зіткнувся з трактором. Умовні 17 поранених, з яких 3 загинули. Це тільки спільні навчання медиків, поліції та рятувальників, але умови максимально наближені до реальних.
зараз важливо якісно та швидко працювати. Важлива кожна секунда. Один червоний. Три червоні. Бачили постраждалих? Двоє було без ознаків життя, але дихали, непритомні. А інші – перелом ноги, перелом гомілки, перелом руки. Перші дії наші – це зайти в автомобіль, побачити постраждалих і в першу чергу їх витягнути з автомобіля, де загроза життю людей. Серед постраждалих – водій шкільного автобуса та самі школярі. Я підозрюю на те, що в їх плеча. Ми їхали на шкільному автобусі, і шкільний автобус зіткнувся з трактором, і нас почали евакуйовувати. Трошки болить мене, не знаю зараз, що мені скажуть. У медиків завдання не тільки надавати першу медичну допомогу, але й психологічну. Один постраждалий за переломом гомілки, кого виводили одним із перших. Ну і, власне кажучи, різного ступеня важкості, взагалі легкі травми, але ссадини, царапини. Дбати, власне, про безпеку всіх оточуючих і своєї бригади, щоб не збільшити кількість постраждалих. А надалі це психологічна підтримка і координація дій. Витягуємо сюди, витягуємо на шину, хорошо? Діти кажуть, що навіть в умовах несправжньої ДТП було насправді страшно, але старалися не панікувати. Це головне правило, якому їх вчать в школі, як треба діяти у подібних ситуаціях. Дзвонити в медичні заклади, щоб приїхали на допомогу і поліції, і газовій службі, якщо щось. Головне не панікувати. Було все таке, ніби по-справжньому. У мене неважка травма, середньої важкості, я вдарила голову, легкий струс, але було цікаво. Як не розгубитися у надзвичайній ситуації, дітей вчать ще у початкових класах. Але теорія теорією, а практика – це вже наочний приклад. Тут вони побачили, що завжди є люди, які спішать їм на допомогу, є люди небайдужі, які підтримують і пройдуть з ними цей шлях. Такі командні навчання медики проводять щоквартально, підвищують і свої навички, і вміння працювати у команді з працівниками інших служб. Відпрацьовувалися в реальному часі, відпрацьовувалася взаємодія між вище мною названими службами і точність, вчасність сортировки по важкості травми. Всяко може бути в житті, тому що це шкільні автобуси, які щоденно два рази на день їдуть у тому чи іншому напрямку. З початку року в області правоохоронці фіксують 77 аварій з потерпілими. Це менше, ніж за аналогічний період минулого року, але і серед них є неповнолітні. Через неправильне маневрування, тобто порушення правил обгону, швидкісний режим, а також порушення правил безпеки руху пішоходами та велосипедистами. На превеликий жаль, саме такі люди через неуважність ці люди стають жертвами власне аварій. Громадянам варто користуватися світловідбиваючими пристроями та жилетами під час темної пори доби. Потерпілих з місця умовної автопригоди доставляють до лікарні. Щоб подібні випадки не повторювались у реальному житті, на дорозі варто дотримуватися правил дорожнього руху. Україна увійшла до світового топ-10 експортерів агропродукції. У цілому українська агропродукція представлена в 190 країнах світу. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Глава уряду також підкреслив, що український агропромисловий комплекс має величезний потенціал і для подальшого розвитку. А для цього країні потрібна підтримка фермерства. На його розвиток у 2019 році уряд виділив трохи більше 6 мільярдів гривень. На Закарпатті стартувала посівна кампанія. Серед найпопулярніших культур – традиційно кукурудза, картопля та соняшник. На Мукачівщині на перший рік діє сільськогосподарське підприємство, яке щороку усучаснює устаткування для польових робіт. Про старт посівної розкаже Ірина Грабко. Тут саме головне, що у нас знаходиться монітор для трактора. Автопілот, так називаємий, із точністю до 2 см. Він веде трактора. І я кожну секцію можу через iPad безпроводно перевірити. Тут указує, з якою точністю сіє
кожна секція сіялки. Це диво техніки. Трактор сівалка допомагає Рудольфу Козубу засіяти кукурудзою поле площею 20 гектарів близько за 2 години. Ми цього року наша фірма придбав новий трактор John Deere 6195M мощністю 200 кінських сил. І до нього найсучаснішу сівалку на сьогоднішній день, що існує, це Вандерстат Темпо V12. Одночасно ця сіялка може кукурудзі сіяти, і ми можемо його перенастроювати на сою. Також переналаштовує цівілку і на посів соняшника. Адже товариство «Каридія» займається вирощуванням саме цих трьох культур – кукурудза, соя та соняшник. Додаємо висіваючі апарати в комплекті, і ми можемо міняти междуряддя. Ну, на сьогоднішній момент, що існує на світі, це самошвидкісна і самоточніша сіялка. Рядочек, где прошла наша сівалка, и мы видим, что я довольна работой нашей сівалочки. Зернышко положено на глубину 5 сантиметров, так как мы заложили его, равномерно расположено одно между одно от другого. Но, как вы видите, что наши зерна, наши семена нашей кукурузы, они красного цвета. Это просто цвет красителя. То есть протравителя нашего. Семена перед тем, как готовятся до посева, обрабатываются различными либо микроэлементами, інсектицидная может быть обработка. А це пані Наталія. Вона працює в товаристві агрономом. Жінка переконана, що справжній господар починає думати про свій майбутній врожай вже з осені. В данное время вы видите, что мы начали посевную 2019, что для каждого агронома, для каждого тракториста, для каждого руководителя и вообще сельского жителя это очень такой серьезный этап его жизни, потому что поле нас кормит. То, что мы сейчас заложим в нашу землю, то нас будет кормить целый год. И это, от этого будет зависеть наш результат. Поэтому каждый хозяин, который занимается землей, который думает и решает свои финансовые проблемы, и не только финансовые, он думает уже с осени, когда комбайн убирает предыдущую культуру. Працюють у компанії етап за етапом, аби в майбутньому мати хороший результат, каже пані Наталія. После уборки предыдущей культуры у нас идет спашка, внесение удобрений под основную обработку. И так мы зимуем. А весной при первой возможности зайти в поле, когда уже хозяин пришел, увидел, что земля поспела, дозрела, мы начинаем подготавливать уже до посева яровых культур. Ну, это у нас идет нашими агрегатами, дискование, планирование, либо культивация. Ну и, конечно, посев. Жінка додає, що не менше уваги вони приділяють вибору гібридів кукурудзи для своїх посівів. Цього року на них чекає навіть показовий посів сортів кукурудзи різних фірм. Заплановано посів нашої демо-діляночки, де будуть представляти свої компанії, свої гібриди кукурудзи. И завтра они примут участие в нашем посеве. Мы пригласили ребят, с которыми мы сотрудничаем уже многие годы. И они охотно согласились приехать нам помочь в посеве. И будем ждать хороших результатов. А закладка дымополей у нас происходит для того, чтобы мы на следующий год выбрали себе и поделились нашими результатами для других, для фермерских хозяйств, для других компаний, для предприятий, что можно выращивать в нашей зоне, что мы предложим, как показали себя гибриды в нашей зоне. То есть и это как реклама для компании, ну и для нас опыт. Та працівники компанії на своєму досвіді знають, хороший врожай – це не тільки посів якісних гібридів, але й сприятливі погодні умови. Грубо говоря, вся посівна займає певний проміжок часу в людини годинах. Але якщо брати погодні умови, то тут нам грає погода цікаві речі. Тобто може буває таке, що дождлива весна, і за цього тяжко зайти в поле мокре, і за цього потім здвигаються строки посіву, і за цього всього страдає і вже наступні врожаї. Тобто там минулі 2 роки це були досить мокрі роки, тобто весна була дуже мокра. Зараз от маємо суху хорошу весну і маємо Богу дякувати можливість. На даний момент сприятливо погодні умови саме для посіву, для робіт посіву, але для саме культур не дуже сприятливо, тому що зараз ґрунт сухий доволі таки, вологи не вистачає, якщо не буде дождів, то ризикуємо недоотримати врожаї.
ми все побачимо, як вже буде на протязі року. Бо нам треба травень, треба дожі, і там липень-серпень нам треба дожі. Якщо вони будуть, тоді врожай буде гарно. Якщо не буде, то будемо терпіти збитки. Як розповідають працівники товариства «Каридія», вже вдалося посіяти та отримати перші сходи соняшника, частково висіяти кукурудзу. Серед останніх висівають сою. На Хущині цього року активно продовжують відновлення важливих об'єктів інфраструктури. Мова про реконструкцію закладів та покращення інфраструктури у цілому. Десь міняють вікна, десь перекривають дахи. Більше про те, що вже вдалося зробити, а де ще тривають роботи, дивіться у сюжеті. Хущина 2018 і всього один рік дали старт багатьом об'єктам, на ремонт яких чекали понад 20 років. Далася в знаки кількарічна підготовка до початку робіт і пошук джерел фінансування. Адже район дотаційний, лише завдяки спільним зусиллям депутатів різних рівнів, а також керівництва краю, вдалося реалізувати задумане. Тож торік витрачено десятки мільйонів як з державного, так і з місцевого бюджетів, аби відновити численні об'єкти та покращити інфраструктуру району. До слова, цього ж року активно продовжують розпочати. Продовжили нашу тенденцію анонсову і ще й минулого року із капітального ремонту Хущини, де включені десятки проєктів освітньої галузі, десятки проєктів були реконструйовані і реалізовані у минулому році, і аналогічна тенденція збережеться на поточний рік. Взагалі нашою командою на чолі з народним депутатом Валерієм Лунченком і депутатом обласної ради Мирославом Білецьким разом з депутатським корпусом приділяється значна увага об'єктам і інфраструктурі. Структурі освітніх закладів, як загальноосвітніх, так і дошкільних. І завдяки нашій спільній злагодженій роботі майже кожен населений пункт має можливість відчути покращення, як у вигляді заміни вікон, дверей, заміни покриття дахів, також капітальні ремонти, косметичні ремонти, закупка обладнання. Це і нова українська школа, і мультимедійні комплекси, і таке інше. Пріоритетними для Хущини стали заклади освіти, адже після введення в експлуатацію вони практично не ремонтувалися. 30 або ж з півсотні років тільки руйнувалися. А дітям доводилося виховуватися, навчатися в неналежних умовах. Окрім того, часто взимку їм доводилось і мерзнути. Тому перше, з чого почала районна влада, це питання енергозбереження в приміщеннях. Так активно стартувала заміна вікон, дверей та дахів. Кошти різних рівнів, як кошти місцевих бюджетів, так кошти освітньої субвенції і кошти фонду державного регіонального розвитку та так звані кошти соціально-економічного розвитку окремих територій, які за клопотаннями наших народних депутатів спрямовуються на ті чи інші об'єкти інфраструктури, в тому числі заклади освіти. Спортивні зали при сільських школах також зазнали змін, поки лише окремі. Та справа матиме продовження, запевняє тутешня влада. Так, у Кривському НВК проблем теж поменшало. Спершу тут замінили вікна та двері, потім відремонтували приміщення для початківців і оновили обладнання у рамках нової української школи. А нещодавно відремонтували дах шкільного спортзалу. Він потребував ремонту давно. Но попередня влада тільки обіцяла, були обіцянки, виділялись гроші на папері, а потім вони щезали. Але зараз, у даний момент, за ці останні 3 роки, ми бачимо конкретну роботу. Конкретну роботу по дитячому дошкільному закладі, зроблений дах, стеля, утеплення. Так само зараз за 2-3 тижні зроблений цей спортзал, це наша мрія. Виникла проблема ще у 1966 році, яка з часом тільки загострювалась. Наразі ж її вирішили. На даний момент зроблені повністю вся покрівля даху, вона йде замінена, утеплена, що дуже важливо, і зроблена стеля. Тобто, відповідно, зроблені всі роботи для того, щоб спортзал не розсипався, відповідно, відповідав тим нормам, які б мали бути в школах. Вікна були замінені ще близько 15-му році за сприяння Мирослава Золотановича Білецького. Вони тоді були замінені по всій школі. Відтак школярам більше не доведеться дихати пліснявою на уроках фізкультури, а у дирекції та педагогічного колективу клопотів поменшає. Щодо заміни покрівлі на усій школі, яка теж не в найкращому стані, то до цього також дійдуть.
У нас дійсно у такому плачевному стані перебуває дах Криївської ЗОШ. І, власне, ми такими етапами визначили для себе черговість заміни даху. На сьогоднішній день проходять відповідні роботи по ремонту спортивного залу Криївського НВК. І в подальшому будемо вишукувати фінансування, щоб логічно дозавершити і повною мірою охопити цей проект. Наразі виділили відповідні кошти у розмірі 1 мільйон гривень на реалізацію першого етапу цього проекту. За сприяння нашої команди Мирослава Білецького та Валерія Лунченка були і спільними зусиллями відповідної депутатів районних рад і голови адміністрації були винайдені кошти для фінансування відповідно цього об'єкту. Зроблена була проектно-кошторисна документація і залишки освітньої субвенції вони були перенаправлені відповідно на цей об'єкт. Тому що тут була величезна проблема із аварійна проблема із протіканням даху. Медичні установи – ще один окремий пункт, як і взагалі інфраструктура району разом з оновленням доріг та мостів. Так минулого року відремонтували Криївське міст та дорожнє покриття на ньому. Роботи виконали за рахунок дорожнього фонду. Загальна кошторисна вартість – близько 3 мільйонів гривень. До слова, міст сполучає село Криво Хуського району із Хустом та іншими населеними пунктами краю. На початку цього року оголосили тендерні процедури, провели всі необхідні бюрократичні перепони, виготовили проекти. Було виділено із загальної кошторисної вартості проекту біля 14 мільйонів було виділено на цей рік у розмірі 3 мільйонів гривень асигнування. Це кошти дорожнього фонду. 2 неділі назад стартувала робота по реалізації реконструкції мосту. Міст був в аварійному стані і зараз буквально ми бачимо, що вже стоїть нове покриття. Це зробила фірма «Алькор», яка виграла цей тендер. Таким чином, за виділені 3 мільйони вдалося не лише провести реконструкцію мосту, а здійснити ремонти на окремому відрізку автошляху, що веде у село. 140 метрів облаштування асфальту. Там проводилися роботи з вирівнювання профілю, підготовки до верхнього шару, тобто фрезерування напливів цих. Також виконалися роботи по влаштуванню деформаційного шва, який був необхідний, тому що міст в дуже поганому становищі. Звичайно, що це команда велика робота, тому що з коштами зараз є проблема і реалізувати якийсь проєкт майже неможливо. Тому всім вдячні за таку роботу, всі молодці, і дай Бог, що це буде не останній у нас проєкт. Народний депутат України Валерій Валерійович Лунченко, секретар бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирослав Золотонович Білецький, депутатський корпус районної ради, зокрема, і представники радикальної партії Олега Ляшка, і адміністрація, які десь разом, спільно, згуртовано, командно вдається досягати тих результатів. Ми працюємо на сьогоднішній момент не тільки у Криві, це реконструюється дорога і Кошелеву залом. Розпочали капітальний ремонт дороги у селі Велятино. Цього року даний проєкт завершать. Крім того, Криївський міст не єдиний, який зазнав змін буквально за останні півроку. Минулого тижня оновили дорожнє покриття й Невишківському. Тож ще донедавна воно було розбите. Зараз ситуація змінилась кардинально. Міст фактично не ремонтували понад 70 років. Його навіть віднесли до аварійних, адже пошкоджені опори потребують негайної заміни. Депутати нашої селищної ради, розуміючи важливість цієї справи, виділили кошти, фінанси в сумі 140 тисяч гривень, і ми профінансували акт обстеження цього моста, що є першим кроком для виготовлення проєктно-кошторисної документації на його реконструкцію. До слова, реконструкція шляхової споруди коштує понад 150 мільйонів гривень. І це справа не одного дня. Наразі ж зроблені перші кроки до відновлення переправи, серед яких і ремонт дороги на ній. Дійсно, можемо зараз спостерігати, що безпека руху на цьому мості змінилася. Я думаю, що і сама громада селища Вишкова, і водії, які мають можливість переміщатися через цей міст, задоволені самою роботою, самим процесом. Ну, але на сьогоднішній день наразі аварійність мосту не знімається. Селищний голова додає, у цьому питанні заручився підтримкою команди народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Тому доля мосту під пильним контролем. Що стосується поліпшення благоустрою, до яких входить і реконструкція центральних шляхів та площ у селах, то й в цьому напрямку є певні зрушення. До прикладу, наразі активно ведуться роботи у Шаяні та Рокосові.
З приходом весни у центрі Рокосово активно ведуться роботи з реконструкції тутешньої площі, що поблизу будинка культури. Отже, вже незабаром набережна буде впорядкована. Місцеві задоволені таким розвитком подій. Кажуть, охайна домівка куди краща, ніж занедбана. Добре, дуже добре, що цей голова в нас сільський та дуже багато робить. Ми раді. Ну, думаю, це буде дуже красиво. Мені подобається вже. Давно було не дуже, і на біциклях кататися не можна було. Ну, мені подобається. Та добре, що реконструюють. Та краще стане. У будь-якому краще стане. По-перше, зручно ходити до будинку культури. По-друге, гарний привабливий вигляд села буде мати. Село буде мати свій вигляд, ну, такий, як має бути, як площа. На момент зйомок площа була відреконструйована на 70%. При безперебійному фінансуванні завершать роботи найближчим часом, обіцяють підрядники. Звернулися до нашого вже Мирослава Золтановича, який підтримав і пробивав. Значить, загальна вартість даного проєкту 3 мільйони, і з них 2 мільйони. 2,5 мільйона – це кошти фонду регіонального розвитку і 500 тисяч з місцевого нашого сільського бюджету було виділено. Голова Рокосова додає, реконструкція площі була необхідною, адже це обличчя населеного пункту, і всі урочисті події відзначають саме тут. До слова, цього року тут завершили із заміною вікон школи. Власне, проект реалізували у два етапи, і мав він 4 джерела фінансування – державний, обласний, районний та чеських партнерів з краю Височина. Загальна вартість – 1,5 мільйона гривень. Друга ж черга проекту обійшлася у 500 тисяч. Власне, це кошти державного бюджету по постанові Кабінету міністрів України на соціально-економічний розвиток регіонів, які були нам адресовані з ініціативи депутата Верховної Ради Валерія Лунченка, депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золтановича Білецького. Частину коштів ми дофінансували спільно командно із районного бюджету. І, власне, у цьому році повторюємо. Всі роботи вже завершені і ще будуть розпочаті аналогічні роботи у Вертепській ЗОШ. Замінили вікна і на Драгівській ЗОШ. Потреба у цьому виникла вже давно. Наша школа здана в експлуатацію ще в 1989 році. Зроблена вона була дуже добротно, ну, але 30 років в експлуатації це вже позначилося, знаєте, і особливо на вікнах. І тому потреба у їх заміні вже настала досить давно. Директор і взагалі зверталися до адміністрації з проханнями, і наші депутати районні так само. І слава Богу, як кажуть, крига зрушилася цієї весни, і у нас почалися роботи по заміні вікон. Наразі заміну здійснили частково на двох навчальних корпусах. Відтак замінили 105 вікон та 4 вхідних дверей. Всього школа має понад 200 вікон, решта, а це на центральному корпусі, поки на черзі. Зазвичай проектно-кошторисна документація виготовляється на весь об'єкт, школу, садочок, але заміна фактично відбувається по мірі надходження коштів, тобто проект є на всі вікна, на всі двері, однак замінюються вони по мірі вишукування тих чи інших джерел фінансування, і ну, в процесі це можуть бути проекти, які реалізуються протягом 1-2-3 років, тому власне, ну, проект здійснений на весь об'єкт. Власне, кошторисна вартість більше 1,575 мільйона гривень. Наразі держава через соціально-економічний розвиток окремих територій профінансувала 1,4 мільйона, а співфінансування з місцевого бюджету становить 42 тисячі. Аналогічний проєкт буде реалізований, дозавершений у Золотарівській ЗОШ з тим, щоб замінити застарілі вікна на енергозберігаючі з метою власне заощадження наших районних коштів. Крім того, у Драгівській ЗОШ у перспективі ремонт харчоблоку. Його розпочнуть із настанням літніх канікул, аби не переривати харчування початківців під час навчального процесу. Капітального ремонту з початку відкриття школи теж не було. Просто такі були ремонти косметичні. Обладнання у нас все застаріле і теж треба нам все міняти. Треба нам вікна тут міняти і двері. Їдальня ж розрахована на 120 посадкових місць, а харчується школярів більше 200, тому обідують вони по черзі. Всього ж навчається тут понад 600 учнів, а потужність навчального закладу сягає більше тисячі. 387 тисяч виділено на ремонт їдальні, на обладнання.
Я надіюся, що влітку ми розпочнемо ці ремонти. І я надіюся на усіх депутатів, на всі структури, які є, починаючи із села, району, відділу освіти, депутатів різних рівнів, що ми продовжимо цю співпрацю і робота буде продовжуватися, і наша школа стане вже такою, як вона повинна бути у сучасних умовах. Зрештою, кошти у сумі близько 400 тисяч гривень виділені із державної казни. Їх і спрямують на шкільний харчоблок. Щодо проектно-кошторисної документації на реконструкцію, то вона наразі на стадії виготовлення. Крім того, до кінця року Хущина реалізує низку інших геть нових проєктів, про які розкажемо у наступних випусках новин. Тож перспектива у краю є і значна. Невицький замок на Ужгородщині обіцяють оновити як туристичний об'єкт до кінця 2020 року. Нагадаємо, у середині березня шквальний вітер зніс покрівлю головної вежі. Проект реставрації вже тривалий час розробляють. Він перебуває на стадії завершення. Ним передбачено відновлення даху над головною вежею, спорудження покрівлі над малою, зведення донжону, а також консервацію стін. На початку травня в Польщу можна буде потрапити безпосередньо із Закарпаття. Протягом 5 днів працюватиме пішохідний перехідний пункт пропуску Лубня-Волосате. Захід має на меті вивчити потенціал туристичного потоку між двома прикордонними регіонами. Долучитися запрошують жителів та гостей Закарпаття. КПП працюватиме з 1 по 5 травня з 8 до 20 години за київським часом. Перетин кордону за біометричним паспортом або шенгенською візою. Обмінювались досвідом та обговорювали напрямки подальшого розвитку. В Ужгороді цього тижня відбувся міжнародний консорціум. Участь у розширеному засіданні в ректораті УЖНУ взяли представники університетів, як українських, так і закордонних, органів самоврядування. Також учасники обговорили вектори міжінституційної співпраці у сферах академічної мобільності, наукових досліджень, технологічних розробок та інновацій, підвищення конкурентоспроможності у національному та міжнародному масштабах. Співпраця університетів та місцевих громад у реалізації спільних проєктів і ініціатив – така тема міжнародного консорціуму університетів, який вже вчетверте організували в Ужгородському національному університеті. Це унікальна площадка, такого досвіду співпраці насправді не так багато. І його особливістю діяльності консорціуму є те, що він об'єднує країни Східної Європи, де партнерство в значній мірі є природнім. Адже близькі мови, дуже розвинуті людські стосунки, партнерські стосунки. Запевняємо, будемо підтримувати освіту на всіх рівнях, сприяти мобільності студентів. Доступність знань – одне з найбільших досягнень нашого часу. Цей захід і така співпраця сприятиме розширенню кордонів освітнього простору. Півсотні представників 15 університетів не тільки з України, а й Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Хорватії та органів самоврядування зібралися у ректораті УЖНУ на розширене засідання міжнародного консорціуму університетів, аби обмінятися досвідом співпраці закладів вищої освіти і місцевих громад у реалізації спільних проєктів та ініціатив. І всі ми зацікавлені в тому, щоб ця співпраця була на якнайвищому рівні, тому що не секретом є те, що привабливість університетів визначається в тому числі і привабливістю регіону і міста, де ви живете, а відповідно привабливість міста і регіону, вона визначається в значній степені тим, які університети там працюють і наскільки університети активно працюють і ефективно працюють із міською владою. Меморандум про співпрацю УЖНУ та Ужгородською міською радою підписали у 2018 році. Вже є спільні напрацювання. Це стажування студентів Ужгородського національного університету у Ужгородській міській раді з майбутнім отриманням першого робочого місця у розробці стратегії розвитку міста до 2030 року. У літній університет, де також майбутні студенти, а зараз ще учні наших земносвітніх шкіл, мають можливість ознайомитися з вищим навчальним закладом Ужгородського національного університету і де отримати дійсно якісну освіту. І це наше завдання полягає в тому, щоб зупинити відтік молодих людей. Якщо раніше класичні університети займалися лише продукуванням знань і підготовкою фахівців, то у сучасному світі заклади вищої освіти реагують на потреби суспільства, економіки, місцевих спільнот. Досвідом співпраці з владними структурами поділилися й закордонні гості. У нас справді є прекрасне відношення з місцевими властями. У нас є такий приз. Приз імператора Карла IV. Цей приз вручає
міжнародним ученим, видним личностям, вручає міське мер города Праги і ректор Карлова університету. Мерія Сучавська, наприклад, і Сучавська повітова рада навіть фінансують певні наші проєкти. Проєкти в галузі наукових досліджень, але більше проєкти для студентів, для викладачів, ті, що зорієнтовані на розвиток місцевої спільноти, для вирішення певних екологічних проблем, певних соціальних проблем. Це вже четверте засідання консорціуму університетів. Нагадаємо, перша конференція відбулася 23 квітня 2015 року. Зараз партнери УЖНУ 18 закладів вищої освіти. Основна мета – це знайти хороших міжнародних партнерів. Тому що навіть якщо говорити, наприклад, про якісь проекти міжнародні, то на сьогоднішній день відомо, що наукові або соціальні проекти міжнародні, вони реалізовуються і не одним університетом ніколи. Реалізовуємо декілька проєктів транскордонних, а також проєкти вже Європейської спілки, куди долучається наша країна, Україна. Ми маємо разом із членами консорціуму. Ми дуже-дуже задоволені. Крім реалізації спільних транскордонних проєктів, освітні заклади співпрацюють у сферах академічної мобільності, наукових досліджень, технологічних розробок та інновацій, підвищення конкурентоспроможності у національному та міжнародному масштабах. Творби а фунгування ведіцьких парків. Найважливіший вектор співпраці – створення та підтримка функціонування наукових парків. Подібно до того, який вже існує в цьому університеті. У Кошицькому університеті такий парк створили 7 років тому, і зараз там вже працює центр-інкубатор інновацій. У цьому напрямку бачимо співпрацю з цим університетом, у рамках якої обмін студентами, викладачами та зацікавленими сторонами. Підхитене на уровні. Програма дводенного міжнародного консорціуму університетів насичена. Робота 2 секцій, співпраця університетів з органами місцевого самоврядування, молодіжними організаціями, бізнесом і транскордонне співробітництво та фонди ЄС. Досвід і практика університетів та міст. У кінці культурна програма – прогулянка сакуровими алеями, Ужгородський замок та фестиваль «Сакура Вайнфест». Жителі Закарпаття отримують додатковий вихідний у зв'язку із святкуванням 21 квітня християнами західного обряду Великодня. Відпочиватимуть краяни у понеділок 22 квітня. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Згідно з документом, державним установам, керівникам підприємств, організацій рекомендують перенести робочий день з понеділка 22 квітня 2019 року на суботу 25 травня 2019 року. Ну і далі про Закарпаття історичне. Ще всередині 50-х років минулого століття у селі Довге, що на Іршавщині, в одній з найкрасивіших будівель регіону, палаці Телики, розмістили туберкульозний диспансер. Наразі вся туристична спільнота працює над поверненням споруді її історичного значення. Чи є шанс зберегти та реставрувати унікальний палац-фортецю, дізнавалися наші журналісти. Палац Телики – це комплекс споруд, обнесених оборонним муром з бійницями, що утворює квадрат 65 на 65 метрів. Архітектурний комплекс палацу фортеці створювався протягом кількох десятиліть. Фактично, це садиба-інтерпретація палацу інфортеця, палацу, оточеного фортечними мурами та бастіонами. Місцеві краєзнавці кажуть, що палац було зведено у 18 столітті, і хтось навіть говорить про точну дату – 1774 рік. Саме цей рік вирізано при вході до комплексу. Достеменно відомо, що зводити будівлю почали після 1711 року, тобто після поразки національно-визвольної боротьби під проводом Ференца II Ракоці. Тоді Довжанський округ відібрали від попередніх власників і передарували австрійському магнату Ласло Телекі. Через декілька років Ласло Телекі помирає, але, що цікаво, ще будучи, скажімо, живучи, він вирішив побудувати у Довгому, скажімо таку собі, чи літню резиденцію, по-іншому її називають. Є така, версія, більш таке, до чого схиляються історики, як мисливська резиденція, тобто за міський мисливський, скажімо, такий будинок. І у 1711 році вже є згадка про те, що приступили до робіт.
Сучасного вигляду палац набув у 1798 році, коли були завершені всі будівельні роботи. Граф тут не проживав, приїздив лише на полювання. Навколишні ліси використовувалися як мисливські угіддя. Тут був потужний осідок єгерів, людей, які займалися охороною панських лісів і робили все для забезпечення комфортного перебування тут графа та його нащадків. Ситуація змінилася за часів Чехословаччини. Щоб уникнути експропріації, володінь урядом граф Телеків буцімто передає Мараморозьку домінію разом з палацом Мальтійському ордену. На папері якби власником був Мальтійський орден, а насправді граф продовжував використовувати свої маєтності. Ну, таким чином обійшли закон. Тут був управитель, є документи, згадується Матяш. У 1932 році є згадки про такого Матяша, який жив тут, в цьому будинку. Ну і, звичайно, в 1944 році з приходом радянської влади, з наближенням фронту, телеки звідси виїхали. Ну і, звичайно, майно було все сконфісковано і передано у власність держави. А вже в 1954 році тут розміщують туберкульозний диспансер. Оце логіка, да? Хвора логіка хворої держави могла таке зробити в радянський час, щоб знищувати історичну пам'ятку, монастирі знищувати. У власності лікувального закладу ця будівля знаходиться і сьогодні. Хоча вже кілька десятків років хворі не мають доступу до історичної частини будівлі, свою десь негативну славу палац має і нині. Проте громада населеного пункту та представники туристичної сфери намагаються привернути увагу до споруди і повернути їй історичне значення. Тим паче, що бажаючи допомогти і посприяти у відновлені пам'ятки архітектури є. Приходили різні делегації, особливо з Угорщини і так далі, але коли вони розглядали дане питання, щоб виділити якісь гроші на відновлення цього об'єкта, це опиралося в те, що тут розташована протитуберкульозна лікарня. І поки сам об'єкт не змінить статус, ніхто не хотів особливо переходити до практичної реалізації цих задумів. Наразі в Україні триває медична реформа, згідно з якою в нас запровадять амбулаторну форму лікування туберкульозу. А це означає, що диспансерів не буде, а отже і Довжанський лікувальний заклад закриють. Дієва чи ні реформа, покаже час. Так само, як чи вдасться палацу Телеки відновити свою історичну славу. Ну і нарешті на Закарпаття прийшла справжня весна. Про це сповіщає Світ Сакур. Традиційно у цю пору кількість туристів збільшується у рази. Мені подобається, що Сакур зробили ізюминкою нашого міста, і я не думаю, що Сакур буває багато. Хоча мукачівці мали змогу насолодитися цвітом японської вишні ще в лютому, завдяки так званій шаленій сакурі, пік цвітіння інших дерев прогнозують найближчими днями. Сам цвіт сакур – це взагалі красота. Весна приходить дуже красиво. Тільки прогулянки з внуками, з колясками. Традиційно період цвітіння сакури припадає на другу половину квітня і триває приблизно 2 тижні. Але залежно від погоди ці дерева можуть розбоятися і раніше. Цвітіння сакури все ж таки показує пробудження весни, правда. Таким побачили цей тиждень журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Шукайте нас на нашому сайті та в соцмережах. Бережіть себе та до зустрічі у наступних ефірах.